Добрий день, шановні колеги, студенти, трубачі. Мистецтво гри на трубі в Україні останні десятиліття переживає новий підйом. Це пов'язано, передусім, з можливостями багатьох наших музикантів-духовиків навчатися чи гастролювати в країнах Західної Європи та США, які відомі своїми глибокими традиціями та використанням інноваційних підходів у фаховій підготовці духовиків, і таким чином долучатися до західного досвіду виконавства на трубі. Ще більше можливостей для ознайомлення з різними методиками навчання гри на трубі нам надала поява мережі інтернет. Слід зазначити, що деякі іноземні друковані видання школи гри на трубі були в наявності у профільних бібліотеках. Але специфіка духових інструментів така, що далеко не все можна зрозуміти правильно, прочитавши певний матеріал. Наприклад, підписана артикуляція під нотами «та», «да», чи «ка», навіть «ха» в багатьох мовах пишеться однаково, але фонетично вони різняться. Відповідно, атака звуку вийде інша. Інтернет же дає можливість ознайомитись з відеоматеріалом, де ми можемо чітко почути, зокрема, ступінь жорсткості чи м'якості виконуваних звуків. Тому перспективним напрямом, на нашу думку, є розробка відеошкіл чи методичних аспектів виконавської підготовки з відповідними відеоматеріалами їхньої реалізації. Як, наприклад, минулого разу ми презентували начально-методичний посібник «Організація щоденних самостійних занять трубача» за методикою Володимира Миколайовича Лисенка з відповідними відеоматеріалами реалізації цих занять. Ще один чинник, який вплинув на якість виконавства на трубі – це інструментарій. Протягом тривалого часу світові бренди постійно вдосконалюють конструкції труб, вже розробляючи їх під конкретне вирішення художніх завдань, відходячи від поняття «універсальний інструмент». Те саме стосується і мундштуків. Якщо раніше переважна більшість трубачів України грали на так званих академічних бахах і шилки А4А з тенденцією до естради, то зараз музиканти-духовики отримали можливість вільно підбирати собі музичні інструменти і мундштуки, враховуючи ті конкретні художні завдання, які перед ними поставлені. І це не тільки адекватне виконання творів епохи барокко, віденської класичної школи, чи певні кантеленні п'єси ХХ століття вітчизняних композиторів у прекрасному виконавському романтичному стилі, а також постмодерн і джаз із його напрямами тощо. Тому в рамках семінару практикуму вашій увазі буде запропоновано огляд мундштуків для труби, таких як Бресельмайер, Раубрас Артуро Сандаваль, Шагель Апредато Джеймс Моррісон та інші, Джеар Луїс Доудесвелл та інші, Пардуби Гері Джеймс, легенди Мейнард Фергюсон, Кет Андерсон, шилки Джон Федіс, Бахи та інше. У діаметрі орієнтовно від 17 до 14 мм. А також розглянемо специфіку використання цих мундштуків у фаховій підготовці. Для огляду мундштуків ми використовували труби Bench 65 ml і більш важку Bench 90 BL. Слід зазначити, що всі так звані важкі мундштуки з відповідними ніжками та горлом, котрі добре поєднуються з важкими трубами, досить непогано звучать і на більш легких інструментах, але не навпаки. Знаючи ці особливості, ми відразу використовували більш легкий інструмент Bench 65. Запис виконання на мундштуках було здійснено без перерви, від більшого розміру до меншого, з використанням переважно одного музичного фрагменту, що, на нашу думку, сприятиме кращому тембровому аналізу мундштуків навіть в умовах запису. Мундштук Бресельмайер. Поля дабл, чашка G2S, це V-подібна, і ніжка L. Труби Bench 90B, L-ка і Bench 65 ml. Будемо пробувати на обох. Так.
Розглянемо перший мундштук. Це конструктор Bresselmeyer з полями W, чашкою G2S та ніжкою L. Незалежно від зазначеного розміру внутрішніх полів на сайті 16,706 мм, за відчуттями приблизно дорівнює 1,5 за розмірами Вінсента Баха. Поля широкі, дещо конусоподібні, приємні, хоч це залежить від специфіки побудови губного апарату і зубів кожного трубача. Чашка C – V-подібна, ніжка L – для виконання переважно академічної музики. Серед усіх презентованих сьогодні мундштуків найшвидше дихання закінчується саме на ніжці L. Якщо порівнювати із звичайним мундштуком Vincent Bach 1,5C, можна впевнено зазначити, що Bresselmeyer має більш насичений і приємніший тембр, за щільністю звуку наближений до Баха 1,5C мегатон. Але Бахи мегатони, як і труби Бахи Страдіваріуси, мають свій особливий тембр. Також зазначимо, що форма полів Bresselmeyer 112, як вказано на сайті 16,645 мм і дорівнює Баху 1,5C. За відчуттями ці поля здаються трішечки меншими, з тенденцією до Баху двійки. Поля звичайної форми, приємні. В цілому прекрасний мундштук для сольного виконання академічної музики. Так. Мундштук Vincent Bach Мегатон 1,5C. Труба Bench 90. Мундштук Vincent Bach 1,5C мегатон добре відомий широкому загалу, характеристик не потребує, але зазначимо на конкретних наявних екземплярах. Поля Vincent Bach 1,5C мегатон і Vincent Bach 5C мають ніби зворотно-конічну форму, через це стають більш цепкими, бо відчувається внутрішній край полів, і така форма може вплинути на витримку апарату. Чого, наприклад, немає в полях W112B, R, Bresselmeyer та в усіх інших мундштуках, сьогодні презентованих, за виключенням у якійсь мірі пардуби Гері Джеймс 4,5. Наступний мундштук у нас Bresselmeyer, теж конструктор, поля B, чашка G6 і ніжка B. Труба Bench 90. А зараз візьмемо Bench 65. Розглянемо третій мундштук. Це конструктор Bresselmeyer з полями B, чашкою G6, ніжкою B. Незалежно від зазначеного розміру внутрішніх полів на сайті 16,551 мм, за відчуттями приблизно дорівнює трійці за розмірами Вінсента Баха. Поля широкі, дещо конусоподібні, але ще відчувається певна округлість, приємні, але трохи інші за формою і відчуттями, ніж W. Чашка G6 – наймілкіша з усього модельного ряду чашок Bresselmeyer. Звучить дуже яскраво, з найменшими темними обертонами, які дає глибина чашки, з тенденцією до репертуару труби пікала. А її поєднання з ніжкою B, котра призначена більше для джазу або сучасної музики, відповідно, потребує використання більш легкого інструмента. Також зазначимо щодо полів Bresselmeyer R. Їхній діаметр зазначено на сайті 15,97 мм.
не широкі, форма округла. Слід звертати увагу на те, що не до кожної чашки вони підходять через свій невеликий діаметр. Наступний мундштук у нас Раубрас Артура Сандаваль 3С. Цей цікавий мундштук було виготовлено не із знятих розмірів з мундштука Артура Сандаваля чи його 3D-сканування, а за безпосередньої участі маестро у його розробці. У нашому сьогоднішньому огляді позолочені Раубрас Артура Сандаваль 3C і Шагель Апредато Джеймс Моррісон чи не найкращі за звуком, тембром, зручністю полів та звуковидобування мундштуки, котрі в той же час мають свої родзинки. Якщо за звуком мундштук Артура Сандаваль повністю співпадає зі своїм натхненником маестро Артура Сандавалем, то Шагеля Предато Джеймс Моррісон, враховуючи специфіку конструкції модельного ряду Шагеля Предато, а саме наявності води замість звичного нам металу, має тенденцію до зібраного, темного, щільного, академічного звучання. В основу розробки мундштука Артура Сандаваль 3C – майстри Раубрас взяли Вернан Бах 3C. А через пропозиції та побажання маестро мундштук отримав суттєві доопрацювання, результат яких ми щойно бачили. Наступний мундштук у нас Vincent Bach Corporation 3C, звичайний, труба Bench 90. Vincent Bach Corp 3C дуже поширений в широких колах трубачів і характеристик теж не потребує. Лиш зазначимо, що звучить прозоріше за всі інші мундштуки з чашками C у сьогоднішньому огляді. Наступний мундштук у нас серії Шагель Апредато 1,5C. За діаметром внутрішнім він орієнтовно як 3C. Vincent Bach. Як відомо, моделі Шагеля Предато – це мундштуки мегатони, але наповнені всередині водою, яка чи не найкраще гасить коливання, перетворюючи їх у гарний, яскравий, концентрований звук. Однією з таких моделей є Шагеля Предато 1,5C. За розміром орієнтовно як Vincent Bach 3C. Форма полів звичайна, не широкі. У той же час не з'являється відчуття, що губи перетискаються полями. Яскраво виражений академічний звук. Наступний мундштук у нас цікава фірма GR Nosen Brass 4-64 3 зірочки. Це такий прозорий звук, на ньому вже хочеться щось зіграти навіть інше. Дуже відомий останнім часом бренд GR з виготовлення трубних мундштуків. Однією з модельних лінійок цієї фірми є мундштуки GR Nosen Brass. Випущені спочатку лише в 4 діаметрах у дюймах
0,63, 0,64, 0,65, 0,66. Формою полів трійка більш округла, четвірка більш плоска та глибиною чашки. Три зірочки дуже мілка і чотири зірочки мілка. Після 2020 року з'явилися й інші модифікації. Мундштуки з меншими чашками ми ще не зустрічали. В той же час, на відміну від дещо нестройних шилки різних розмірів А4А, Giardino Zenbras абсолютно стройний в усіх регістрах. Слід зазначити, що маркування в кожної модельної лінійки мундштуків GR своє і не співпадає з іншими модельними лінійками GR. Розбіжностей у розмірах мундштуків Giardino Zenbras і їхньому маркуванні, на відміну від Шагелєва Предато, Легенд, Бахів тощо, не спостерігали. Ніжки в моделях Giardino Zenbras номер 1, які краще звучать на легших трубах. Таким чином, мундштук виготовлений для легкого, яскравого та прозорого виконання музичного матеріалу. І в той же час цю яскравість, особливо у верхньому регістрі, буде дуже добре чути в естрадному оркестрі. Наступний мундштук – Шагель Апредато Джеймс Моррісон, позолочений, труба Бенч 90. Про цей мундштук ми вже згадували. Зазначимо, що його розмір орієнтовно 5А за маркуванням Вінсента Баха. Поля приємні, зручні, не широкі, але трішки ширші, ніж в інших шагелів, утім не дабл поля. Ніжка теж вживає багато повітря. У той же час цей мундштук досить добре тримається і у верхньому регістрі. Це один із тих небагатьох мундштуків, про які можна сказати, що в деяких творах вони видають забагато тембру. Ще раз нагадаємо, Шагеля Апредато мають яскраво виражений академічний звук. Наступний мундштук, ще один Шагеля Апредато, Джеймс Моррісон. Але різниця в них суттєва. Діаметр, мабуть, 0,63 дюйми, менше, ніж як сімка десь орієнтовано по Баху, того попереднього позолоченого була десь п'ятірка по Баху. І чашка С В-подібна в того А, чашка А орієнтовано теж по Баху. Ну і звучать трошки по-різному. Відмінність в цих мундштуках більш ніж суттєва. Форма полів – майже протилежність, при всьому тому кожні по-своєму приємні і зручні. У порівнянні з Вінсентом Бахом діаметр і чашка орієнтовно 7С, В-подібна у посрібленого, і 5А в позолоченого. Відповідно, і звучать вони по-різному, але добре. Наступний мундштук Шагеля Апредато 15Е4, труба Бенч 90. Цей мундштук виявився майже копією Шагеля Апредато Джеймс Моррісон, позолочений. Невеличкою відмінністю є лише форма полів, більш округла, але теж приємна на губах. Наступний мундштук у нас теж Шагеля Апредато, а вже трійка С. По Баху вона орієнтовно десь як 7С в діаметрі.
Шагель Апредато 3C, орієнтовно за Вінсентом Бахом, 7, зі звичайною чашкою С. У порівнянні з Шагелем Апредато Джеймс Моррісон Посріблений трохи відрізняється форма полів, діаметр за відчуттями однаковий. Обидва мундштуки добре звучать. І якраз це той випадок, коли довго порівнюєш, намагаючись обрати кращий. Але це не про вибір між гіршим і кращим, а про різні гарні якості. Наступний мундштук дуже цікавий. Шилки Федіс. Славно звісний, багато років вже його випускають. Давно відома у світі фірма Шилки, яка виготовила мундштук під іменем відомого трубача Джона Федіса. За діаметром цей мундштук відповідає розміру Шилки 11, але з іншою формою полів, чашки тощо. Чашка мілка для верхнього регістру. Форма мегатону, поля не широкі. З досвіду далеко не всім підходить. До того ж, мають цікаву особливість. За відчуттями, внутрішній діаметр полів дещо менший, ніж діаметр у верхній частині самої чашки. Нагадує форму нерозкритого бутону. Ми можемо відтворювати різний музичний матеріал відносно спокійно, граючи без прижиму, поки губи не починають занурюватися глибше в чашку. А, наприклад, спостерігаючи за грою самого Джона Федіса, ми бачимо, що під час гри у верхньому регістрі він починає шалено тиснути на губи мундштуком, про що свідчать відповідні сліди на губах від мундштука. Що відбувається в нашому випадку, граючи у верхньому регістрі на цьому мундштуку? Піднімаючись все вище, ми природно починаємо збільшувати тиск на губи, в результаті чого вони потрапляють глибше в чашку, де місця стає трошки більше. Внутрішній діаметр полів ніби підтримує і перетискає водночас губи, що зайшли в чашку, ну принаймні більше, ніж потрібно, та дає можливість певний час дещо виконати у верхньому регістрі. Але найнеприємніше починає відбуватися тоді, коли вже спускаєшся в нижній регістр, а так зване кільце, внутрішній діаметр полів, не дозволяє спокійно вивільнити губи з чашки. Схожу побудову мундштука, але з дабл-полями, зустрічали і серед Бахів. Зокрема, Вінсент Бах 10 3 3/4 – це W, з аналогічними проблемами під час гри. Наступний мундштук GR Louis Dowdeswell T1-0. Трубу беремо Bench 90. На відміну від Нозенбрасу, в якого ніжка під номером 1, у Dowdeswell'а під номером 2. Як зазначали раніше, це відомий бренд GR, який, окрім багатьох інших, розробив моделі Signature серії, до якої входить і мундштук GR Louis Dowdeswell T1-0S-Cup. Існують також інші моделі T2-0M-Cup і T3-0MX-Cup, у яких відповідно більший об'єм чашки. Ніжка номер 2. Внутрішній діаметр полів 0,63 дюйма. Дещо ширше, ніж у Нозенбрас, і з яскраво вираженим конусом. За словами самого Луїса Dowdeswell'а, 95% усіх своїх записів він зробив саме на цьому мундштуку. А відносно нещодавна презентація Луїсом свого Скраймер-мундштука для виконання творчого доробку Кета Андерсена
вказує на те, що Т1.0 можна вважати лід-мундштуком. Розглянемо ще одне цікаве сімейство мундштуків – пардуби Гері Джеймс. Наступний мундштук у нас – сімейство пардуба Гері Джеймс. П'ятірка. Ця модельна лінійка пардуб Гері Джеймс складається з трьох мундштуків різних розмірів. 5,5 із внутрішнім діаметром полів 16 мм. П'ятірка. Розміри мундштука не розповсюджуються. 4,5 із внутрішнім діаметром полів 15,62 мм. Характерною рисою усіх пардуб є наявність подвійної чашки. Достатньо широкі поля та за вагою тяжіє до мегатону. Звук на невеликих розмірах, включно до 5,5, достатньо сконцентрований, щільний, досить сфокусований, специфічний, але приємний. У мундштуків з розмірами 6 і вище у звукові починає домінувати прозорість і світлість. Наступний мундштук, знову ж таки, пардуба Гері Джеймс. 4,5 розмір. Труба теж бенч 90. Чи не єдиною відмінністю за відчуттями в трьох мундштуках пардуба Гері Джеймс, окрім зазначених у таблиці розмірів, є форма їхніх внутрішніх полів. Найбільш округлі в пардубі Гері Джеймс 5,5, середні в пардубі Гері Джеймс 5 і досить цепкі, навіть дещо гострі в пардубі Гері Джеймс 4,5. Наступний мундштук у нас є цікава моделька ще Bruno Teals. Там ще якісь літери дуже мілко написані. 10,5 CW. Труба Bench 90. Мундштук Bruno Teals 10,5 CW має досить глибоку чашку C у порівнянні з чашкою C Вінсента Баха схожого розміру і такі ж гіперболізовані дабл-поля. На перший погляд такі поля дуже приємні за відчуттями, але на відміну від дабл-полів Breselmeyer W та B, Pardub, а також Legend Supercat, поля саме Bruno Teals дещо сковують рухи. Хоча, знову ж таки, нагадаємо, що форма полів – це досить інтимне питання кожного трубача, пов'язане насамперед з формою губ та зубів. Мундштук має приємний тембр, може підійти для виконання академічної музики і не тільки. У загальному вигляді тяжіє до характеристик Вінсента Баха, але трохи гіперболізованого. Наступний мундштук у нас – із серії Legend Brass Maynard Ferguson, діаметр
0,613 дюйма ТМ. Як зазначено на офіційному сайті Legend Brass, муштуки відомих трубачів сканують і за потреби вносять певні корективи, щоб виправити можливі недоліки. Ми так розуміємо, що це можуть бути або механічні пошкодження, чи технологічні прорахунки попередників. Такі підходи до виготовлення муштуків приваблюють багатьох виконавців на трубі. Муштуки легенди серії Maynard Ferguson у діаметрі 0,613 тисячних дюйма випускаються з трьома варіантами V-подібних чашок. TS – неглибока, TM – середня і TD – глибока. У нашому випадку чашка TM – середня. Зазначене горло – 27 і ніжка легенди S. Саме такі розміри вказані в муштуках легенди серії Super Cat. Але їхнє звучання дуже відрізняється. Можна навіть зазначити, що ці серії мунштуків є протилежностями за багатьма параметрами. Мунштук легенди Maynard Ferguson FBL TM має чи не найслабший, найпрозоріший звук. У той же час через V-подібну чашку не настільки яскравий вгорі, як інші мунштуки з мілкими чашками. Поля досить вузькі, як для гри у верхньому регістрі. Але звуки беруться досить легко в усіх регістрах, аж поки музикант не починає збільшувати тиск мунштуком на губи. За відчуттями, цьому мунштуку навіть 65-й бенч трохи забагато. У той час, як суперкоти на 90-му бенчі почувають себе добре, що ставить під сумнів зазначені однакові маркування горла і ніжки. Наступний муштук теж серії Legend Super Cat номер 3, Cat Anderson. Cat Anderson 3 це 0,6 дюйма. Мунштуки легенди серії Super Cat маються на увазі відомий трубач з Краймер оркестру Дюка Елінгтона Cat Anderson випускаються у трьох розмірах. Super Cat 1 з внутрішнім діаметром полів 0,5 дюйма, це 12,7 мм. Super Cat 2 з внутрішнім діаметром полів 0,55 дюйма, це 13,97 мм, а зовнішній діаметр полів майже на пів міліметра більший за зовнішній діаметр дабл полів Бресельмайера W, який ми розглядали на самому початку. І Super Cat 3 із внутрішнім діаметром полів 0,6 дюйма або 15,24 мм, а зовнішній 1,21 дюйма або 30,734 мм. По суті, це чи не найширші поля серед усіх існуючих трубних мунштуків. 15,494 тисячних мм. Напевно, такі поля дуже добре розподіляють навантаження під час надмірного тиску на губи. Звичайно, за умов, що поля зручні для виконавця. Усі три розміри суперкотів мають подвійну чашку, як у пардуби.
Як раніше зазначалось, горло 27 і ніжка легенди S. Також кожен розмір мундштука виготовляється у 4 різних вагових категоріях. Від звичайного до Big Daddy, який у свою чергу досить суттєво порушує в лівій руці ваговий баланс інструмента. Під час запису ми використовували саме Big Daddy. Зазначимо, коли ми порівнювали два найважчих в модельному ряді Суперкота 3, виявилось, що форма полів між ними суттєво відрізняється. Якщо Big Daddy має за відчуттями більш плоскі поля, то наступний за вагою, трохи легший мундштук, з більш округлими полями, схожими навіть на невеличкий конус, що відразу ставить під сумнів так зване сканування, зазначене на сайті Legend Brass. Такого плану мундштуки слід використовувати під час гри у верхньому регістрі, як у джазових оркестрах, так і під час сольного музикування, виконуючи, наприклад, музичний матеріал з репертуару Кета Андерсона та інших скраймерів. Ще один у нас мундштук Legends, легенда, Super Cat номер 2, 0,55 дюйма, це теж Кет Андерсон, на півдюйма, на трошки менший. Зовнішні мундштуки SuperCAT 3 і SuperCAT 2 дуже схожі, однак наявна суттєва різниця в розмірах на 1,27 мм, зокрема внутрішнього діаметру полів. Далеко не кожен трубач захоче собі обрати такий розмір мундштука, бо на ньому багато традиційних прийомів гри не спрацьовують, але можна відкрити й багато чого для себе раніше невідомого. Розглядаючи питання еталонного звуку на трубі, яким ми його уявляємо і яким би нам хотілося володіти, можна передусім дослідити по аудіозаписах, починаючи з першої половини ХХ століття до сьогодення, еволюцію гри на трубі, специфіку звуковедення, артикуляції, тембру різних музикантів. Зорієнтуватись, які традиції виконання були, які тенденції у грі на трубі спостерігаються сьогодні. Зрозуміти, чи всі твори у класі з фаху ми граємо в одному виконавському стилі, одним тембром, одним штрихом, чи, можливо, існує якась відмінність між виконанням творів епохи бароко та, наприклад, необароко. Для вирішення таких питань виникає потреба не тільки в постійних дослідженнях жанрово-стильових особливостей виконуваних музичних творів, але й суто практичних експериментів зі звуком, обираючи ті чи інші мундштуки з різними специфікаціями та поєднувати їх з відповідними трубами задля досягнення потрібного звуку по кожному стильовому напряму. Гра на одному інструменті і на одному мундштуку на сучасному етапі виконавської підготовки трубачів – це, скоріше, вже певна обмеженість у репертуарі та засвоєння неточних стильових особливостей деяких виконуваних творів, які не підпадають під звукову концепцію конкретних наявних мундштука і труби. Дякую за увагу.